Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Кварцова». Завдання під номером 3. Додаємо і віднімаємо число 4. Це тема. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Склади розповідь за кожним малюнком. Склади відповідну схему та добери вираз. Ну що ж, давай подивимося уважніше на малюнки. І які нам дані вирази. Давай усно придумаємо історію до першого малюночка. І так, стояли собі 4 учні біля школи, чекали початку уроків. І до них приєдналися ще 3. Так, ми бачимо, що вони йдуть в цей бік. Бачимо, так, шах. Тобто, навіть що хлопчик назад подивився, він просто озирнувся. Йдуть вони сюди. Тобто було 4 хлопчика і приєдналося ще 3. Зобразимо це на схемі. 4 хлопчики, 1, 2, 3, 4. І до них приєднаємо ще 3. 1, 2, 3. Є. Так, запишемо, що це 4, 3 і невідомо, скільки разом їх стало. Так, це буде питання. Дивимось тепер на вирази, зрозуміло, що це на додавання, тому що їх стане більше, ось цей вираз. Ну і порахуємо, 4 додати 3, усього їх буде скільки, хто вже порахував? Правильно, 7 учнів. Далі подивимось. Стояли 4 учні, можливо розмовляли, і потім 3 з них попрощалися та пішли. Скільки учнів що зробило? Залишилось. І так, скільки було спочатку? Було 4 учні. Потім скільки пішло? Ми бачимо. Тобто з цих же учнів 3 пішло. Скільки залишилось, питається. Зрозуміло, що цей вираз нам підходить. Від 4 відняли 3, ну і розуміємо, що залишився 1 учень. Дуже просте, доволі завдання. На цьому ми його вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.